Друзі, всім привіт! Давно не чулись. Ми знову запускаємо канал Лілхука. Сьогодні перше відео в 2023 році, а ми поїхали. З 24 лютого минулого року почалася повномасштабна війна в Україні. І помимо політичного гніту, також несеться боротьба з російськими продуктами, які стосуються кальянної індустрії. Для мене дивно, що досі люди подекуди питаються, як в магазинах, так і в кальянах, чи є у вас Dark Side Element чи Daily Hookah. Цього неможливо, щоб було. Але рідко, але чую я інформацію, що десь на Франківщині, чуть-чуть десь на Закарпатті, і також з'являється Дніпро, центр України, Суми, що проходить десь Dark Side, Daily Hookah і щось інше. Прошу, будьте свідомі, закликаю всіх людей, щоб такого більше не відбувалося, тому що близько 60-80% в ринку в Україні, ми ще з минулого року, були російські продукти. Зараз для нас це поштовх, тому що всі наші українські виробники почали робити ребрендинги, почали ще більше старатися над своєю якістю продукту, над маркетингом і іншими аспектами, і в них все виходить, і вони стають кращі з дня в день. Помимо боротьби з рефпродуктами, в нас також йде війна, поправка, боротьба з законом проти куріння від 11 липня минулого року. Він стартував шумно, почались перевірки, почались масові, скажімо так, тряски кальянних і магазинів стосовно акцизних продуктів. І взагалі, уявляєте собі, це заборона куріння. В серпні минулого року ми створили Всеукраїнську кальянну асоціацію, яка складається з ведучих людей з нашої індустрії, і яка займається тим, щоб внести поправки в цей закон, щоб привести нас до легалізації. Цей процес дуже важкий і, скажімо так, часозатратний і фінансово затратний, оскільки існує багато різних моментів, які потребують грошей. Це таке саме, як незалежне оцінювання ринку України в плані податків, оформлених осіб і всього іншого. З нашої сторони, нам треба державі показати те, що ми хочемо працювати, що ми готові працювати в білу, що ми готові легалізуватись, оскільки це нам дасть величезний поштовх в плані розвитку і спокійного життя. На превеликий жаль, дуже мало осіб відгукнулося на поклики асоціації. Уявіть собі, зі всієї України там близько 120 зараз учасників, а лаунджів на Україні набагато більше. Оскільки це тисячі робочих місць, це наша робота, це наш хліб, наше практично життя. І я хочу зробити таке невеличке звернення до кожного, хто подивиться це відео. Якщо ви ще не є в асоціації, будь ласка, зверніться до вашого менеджера, власника, магазину, лаунджу там, чи тютюну, щоб вступили, оскільки разом ми сила і ми разом приведемо нашу індустрію до повного порядку і до повної легалізації. Стосовно виробників тютюну, тут також відбувається великий бум. Тому що практично кожного дня, кожного тижня з'являється якийсь новий виробник і росте конкуренція, росте якість, все відбувається так тільки на краще. Деякі в нас в Україні прямують до акцизу, але оскільки воєнний стан і це дуже важко, тому що, кажуть, документи не видають. Але все в процесі, ну це вже дуже добре, що вони вже готові обілитись. Це Five, це Black Smoke, а вже доволі недавно став акцизним також київський Фантом. Це також хороші показники, тому що оскільки побореться закон від 11 липня, також, надіюся, ми внесемо поправки до закону про тютюн, там про оплату тютюну не від готового результату, не від готової сировини, а з сухого листя. Там є свої нюанси, також ми про це поговоримо трошки пізніше. Наразі наше завдання – зробити такий висновок, що ми обираємо українське, ми відмовляємось повністю від РФ-продуктів і ми готові підтримувати наших. Тому що в нас є багато достойних продуктів. Також в наступних відео в мене буде один спецвипуск про те, які продукти достойні стояти на полці, а вони достойні практично всі. І ви спокійно складете прекрасний асортимент як для куріння у себе вдома, так і на поличку в кальянну. Ви зможете поставити все від легких до надважких тютюнів,
і все буде у вас добре. І ви побачите, що можна і треба працювати з нашими продуктами. Стосовно каналу Лілхука, як бачите, ми попрацювали трошки над собою, тому що вже присутнє якесь світло, присутній якийсь нормальний звук, якість відео і так далі. Це все говорить про те, що ми знову запускаємо наш проект в роботу, оскільки з'явилося вже багато достойних українських виробників, брендів, аксесуарів, кальянів, чашок і всього-всього іншого. Зовсім згодом не буду вже обіцяти, що відео буде виходити кожного тижня, але вони будуть виходити набагато частіше, тому що роботи не початий край, і ми готові працювати. Разом ми сила! Слава Україні, народ! Групуємось, підключаємося до всієї двіжухи, і ми поборемо як і москальню, так виграємо і війну, і виграємо війну також в сфері кальянної індустрії. Бережіть себе і рідних, донатьте на ЗСУ, і все буде Україна.